На Донбасі з робочим візитом побував співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Нардеп зустрівся з жителями прифронтового Світлодарська, аби обговорити з ними основні проблеми. Політик заявив про важливість проблем жителів міст, які знаходяться на лінії розмежування. Детальніше – далі у сюжеті. У Світлодарську відкрили громадську приймальню нардепа Юрія Бойка. Там співголова «Опозиційної платформи за життя» разом з Наталією Королевською, Валерієм Гнатенко та Юлією Меофи зустрілися з жителями міста та жителями сусіднього селища Новолуганське. Депутати зазначили про важливість створення таких приймалень у прифронтових містах Донецької та Луганської областей. Нами прийнято рішення відкривати общественне прийомне депутатів нашої партії на всій лінії соприкосновення, на всій лінії фронту. Тому що людям в стране живется тяжело, людям в Донецкой и Луганской области живется тяжело, но особенно трудно живется людям здесь на линии разграничения. Поэтому для того, чтобы мы были с вами, а вы всегда знали, что вы на нас можете положиться, что вы всегда можете к нам прийти, получить помощь, будет приемно работать, и это не только в Світлодарську, це буде везде, по всій лінії соприкосновення. Потім народні обранці обговорили актуальні проблеми жителів Світлодарська, серед яких складнощі з медобслуговуванням та високі тарифи. Втім, головне, про що містяни просили парламентарів, це домогтися якнайшвидшого миру на Донбасі, аби перестали гинути люди та повернулося нормальне життя. Мир нам нужен. Це в першу чергу, так. Головне – мир. Стріляють, таким маленьким. По ночам в основном. Устали мы от всего этого. Надоело дети все. Повыезжали, мы здесь одни. Детей по улице нема, Луганка, СМТ Луганская. Детей нема по улице. Коммуналка у нас очень дорога. Ну вот я платила за весту 280 гривен, да, а сейчас это 486. Ну вот мыслимо, у меня пенсия 3200. Одне з основних питань до Юрія Бойка було про можливість проведення виборів на підконтрольній території Донбасу, які раніше були скасовані ЦВК. Вчора апеляційний суд відмінив рішення Центральної виборчої комісії, яким були заборонені вибори в 18 громадах, які були тут, приблизно 500 тисяч населення області Донецької, Луганської області, було волюнтаристським рішенням ЦИК. Под давлением сегодняшней власти лишены права выбирать местную власть. И вчера апелляционный суд по нашему иску отменил это решение. Поэтому мы будем добиваться, чтобы выборы произошли. На протяжении 7 лет команда «Оппозиционная платформа за жизнь» постоянно работает вдоль линии разграничения в тех населенных пунктах, где люди живут 7 лет на войне. И, конечно, мы считаем, что это было оскорбление людей, когда их лишили права голоса. Люди выбирали президента и тогда дали возможность голосовать. Голосовали за народных депутатов. Свою власть їх такого права лишили. Також народні обранці «Опозиційної платформи за життя» побували і на КПВВ «Майорське», який закритий з минулого року. Опозиціонери мають намір докласти всіх зусиль, аби пункт пропуску почав роботу, а люди, які живуть на лінії розмежування, могли відвідувати родичів, вирішувати питання пенсійних і соціальних виплат. Пункт КПВВ «Майор» закрит з минулого року. Це дійсно велика проблема, тому що на всю 492 кілометри лінії разграничения осталось два пропускных пункта. Это станица Луганская и Новотроицкая под Мариуполем. Поэтому наша задача, чтобы заставить наконец-то Минскую группу не обмениваться какими-то заявлениями, а сделать так, чтобы открыт был пункт прохода и здесь, и еще несколько пунктов в том же Золотом. Співголова фракції підкреслив, що ОПЗЖ намагатиметься відкрити КПВВ у Майорську та докладе всіх зусиль, аби реінтеграція Донбасу відбулася.